Що це таке? Тікайте! Глухий кут! Саймоне! Отам! Витягни нас звідси! Бігом! Нам загрожує найбільше зло у світі. Вона нищить наш народ. Такого ми ще ніколи не бачили. А що зараз намагається нас вбити? Та все навколо. Швидше! Зараз! Її магічні здібності безмежні. Справи кепські. Як нам їх подолати? Я знаю, що робити. Постав небіжчику 5 запитань, він знову помре та вже не оживе. Перламон Тергатіс. Може, сказав неправильно? Гить. Прекрасно. Ти загинув у битві? Так. Клас. Ще 4 запитання, так? Так. Ні, це не тобі. Це рахується як запитання? Так. Що б тобі? Тоді лиш кажи, коли я звертаюсь. Чуєш? Так. Ти що, сказав чуєш у кінці свого речення? Не казав. Фантастика. До лопата.